мабуть, кожна людина хотіла би розвивати свою уяву якнайбільше. Сьогодні ми розкажемо і покажемо вам, як це зробити краще. Допоможе нам у цьому екскурсовод музею цікавої науки Сергій Чугаєв. Пане Сергію, добрий день. Добрий день. У вас є вже спеціально приготовлені для нас ось такі, що це таке, експерименти, так? Так назвемо? Пособія, скажімо так. Так, посібники для того, щоб можна було ними скористатися. Тож, людина розвиває свою уяву, і чим більше вона це робить, тим краще вона себе почуває у тому світі. Вона може зробити якісь рішення, може щось сприйняти швидше, якусь інформацію здобути, і таким чином вона розвивається. І це дуже добре і потрібно. Не дарма в телефонах є там якісь ігри, які теж люди полюбляє там швидко, щоб можна було щось скласти, логічні якісь справи і так далі. Так? Тобто ми сьогодні зможемо ось це зробити. Тож, на чому базується ваша робота як екскурсовода, який займається саме такою роботою, саме такою діяльністю? Я працюю в музеї займальної науки. Ну, Юля, на дворі у нас жаркий... Та спека страшна. Да. Так. І, наверное, наука – это последнее, о чем сейчас наши зрители думают. Тем более школьники на каникулах, а взрослые в отпусках. И особенно мало, наверное, кто-то вспоминает сегодня физику. А именно с физикой связано наибольшее количество экспонатов нашего музея. И мы именно этой наукой занимаемся и рассказываем, и показываем нашим посетителям. Наверное, нам с вами не нужно забывать, что слово «физика» переводится с греческого как «природа», поэтому и вот аспека, и то, что нам обещают в ближайшие дни, все это и есть проявление физических явлений. Угу. И мы наблюдаем их. Наблюдаем их, вот вы говорили об этом, мы видим все, что вокруг нас, мы оцениваем это и принимаем решения в зависимости от того, что мы видим. Я сегодня хочу коснуться вопроса именно этого. А что мы, собственно говоря, видим? Угу. А что же мы бачим? Потому что если физика – это природа, то значит, мы сами и все, что нас окружает, это и есть физика. А это значит, что говоря о нашем организме, о работе нашего организма, мы как раз и говорим о физических процессах, которые в нем происходят. В частности, зрение. Что же мы видим? Мы доверяем своему зрению. А буває, що не дуже. Дивимося, хочемо бачити одне, а виходить інше. В основному ми бачимо не те, що є на самом деле. Наше зрення постійно нас немножечко обманює. І сьогодні я хочу показати, як це буває. Начнемо з того, що ми, коли дивимося на щось, коли бачимо якийсь об'єкт, ми не просто вот видим его, а мы каждый объект рассматриваем в определенном направлении. Угу. Сверху вниз. Это так завжди? Для нас, да. Для тех, кто ходит на головах, может быть иначе. Но мы с вами прямоходящие, и мы рассматриваем каждый объект сверху вниз. И слева направо. Угу. Опять же, мы привыкли писать слева направо. Мы привыкли считать слева направо, и поэтому нам удобнее видеть объекты слева направо. У людей, у которых письменность справа налево, у тех там немножко иначе. Немножко иначе у тех, кто пишет... Кто левой рукой пишет? Неправо? Нет, те, которые левша. Пишут левой рукой, они все равно пишут слева направо. Угу. Да, но есть люди, у которых развиты оба полушария, угу. Такие люди называются амбидекстры, которые одинаково хорошо владеют и правой, и левой рукой. У них это происходит немножко иначе. Но мы сейчас говорим о том, как видим мы с вами. Угу. Нам удобно рассматривать объект сверху вниз и неудобно снизу вверх. Это заметили очень давно, и очень давно художники разных времен развлекаются так называемыми картинками-перевертышами.
Это картинка, которую можно рассматривать и так, и перевернув вверх ногами. Она имеет два сюжета, но мы, как правило, видим только один. У нас в музее есть натюрморты, которые написаны художником эпохи Возрождения, еще Джузеппе Арчимбольдо, больше 400 лет назад. И тогда уже художники вот так вот игрались. Натюрморты, которые выглядят, ну, как обычные натюрморты, но если их перевернуть, мы увидим другую картинку. Как правило, такие картинки, ну, юмористические, угу, такой носят характер. И вот посмотрите, пожалуйста. Так. Кого мы видим? Ну, принцесса такая, так? Да, принцесса. Ага. Но она своего принца ждала. И перетворилась. И, наверное, так и не дождалась, да? В такую бабусю с носом. Да. Кто бачит, то и побачит. Так, дуже цікаво. Ну, вы видите, вот так нам сложно увидеть эту бабушку. Угу. Но так, ну, мы прекрасно видим так принцессу. А теперь нам наоборот, сложно увидеть принцессу. Ну, якщо дуже приглядатися, якщо побачити, то можна побачити і принцесу. Так, якщо ви знаєте, що вона там є. Так, якщо ми знаємо. Але обычно ми розглядаємо в одному направлінні. Ну, класно. Потримайте ще. Мені так подобається, знаєте, коли люди бачать, коли вони ось ці картинки розглядають. Багато таких є зараз гумористичних. Ось класно вони всі написані. У мене є ще приклади. Давайте посмотримо. Давайте ще подивимось. До речі, знаєте, є ще психологічні тести на такому рівні написані, коли людина може бачити щось одне, потім вона бачить щось інше, так, а уявляє собі третє. І тут можна зробити навіть характеристику людини, в якому вона зараз стані, наскільки їй комфортно, наскільки вона добре себе почуває, і взагалі, що вона там бачить на цій картинці. Юлія, ви мені ще здорово допомогли. А що, ви так і хотіли? Видять одно, уявляє інше. А, в общем, а короче говоря, третий вариант. Мы видим, наверное, ученика довольного, который получил хорошую оценку от этого строгого профессора. Ага, ось який він. Так, вуха такі в нього, окуляри, борода. Конечно. Клас. І не дарма ж, мабуть, помістили спочатку у квадрат і в еліпс оці фігури, щоб звертати на них увагу краще. Ну, звісно. Угу. Так, це є. Давайте посмотримо ще варіанти. От король, який, ну, грустний, да? Та такий щось він, ніс величезний такий. Ну, щось там, ну, буде, якийсь подвох. Діло в тому, що королей розвлікають обично шути придворні. А король свого шута где-то потеряв. Але ж, ви знаєте, в таких картинках завжди хтось краще виглядає, а хтось так собі. Ну, хтось один, перший якийсь варіант, він більш вдалий. Можливо, на його фоні робили і другий експонат. Як ви думаєте? По-разному. Вот, например, как вы думаете, кто это? Ну, я уже бачу человека, в якого є капелюх, ніс, вуха, так? Зовут его Герасим. Точно. Сейчас в школе это произведение уже не учат. Герасим, но, так? А треба ж, ну, это Герасим. Его. Если перевернем, то увидим, конечно, Муму. Дай Бог здоровья. А можно еще перевернуть еще на цей бік? Щось, ага. Так, так, так. Ось воно як. Зрозуміло. Але ж Герасима видно більше. Так? А чи є різниця, хто бачить? Є люди, які бачать щось одне, наприклад, а є люди, які бачать щось інше. Так? Часто так буває? Ні, в принципі, ми всі бачимо однаково. Хоча це окрема тема для розмови, і ми можемо присвятити цілу передачу цьому. Тому що кожен чоловік бачить, ну, індивідуально. Вот мы с вами, к примеру, смотрим на этот фоновой занавес, да, и говорим, он красный, там, бордовый. Так. Да? Почему, откуда мы знаем, что он красный? Потому что когда-то в детстве родители показали нам что-то красное и сказали, это красный цвет. Так. И поэтому и вы, и я знаем, что этот цвет красный. Но мы с вами тогда, в детстве и сейчас, можем его видеть совершенно по-разному. То есть, если бы вы посмотрели на этот цвет моими глазами, возможно, вы бы сказали, так это же зеленый. Мы не знаем, мы не можем посмотреть чужими глазами. Мы не знаем, как мы видим. Именно поэтому одному нравится зеленый цвет, любимый цвет зеленый, у другого красный.
Возможно, так. Они его видят одинаково. Але ж у художників, наприклад, коли вони вже починають дуже приглядатися до усіх кольорів, у них розвивається таке бачення художнє, світосприйняття інше. І саме більше гама розкривається. Якщо це, наприклад, бордовий, то він має дуже багато відтінків, і вони, звісно, прописуючи ці відтінки, розвивають собі такі здібності. Якби ми бачили таких картинок якомога більше, то ми вже одразу знали би, на що треба звертати увагу. І вже читали би думки тих художників, які заклали в цьому малюнку отакі подвійні стандарти. І ми би тоді вже точно знали, ага, цей художник писав, наприклад, собаку, з іншого боку це буде вже там чоловік, наприклад. Так? Юль, ви совершенно праві, но сейчас меня больше волнует не художественное восприятие, а физика процесса. Так, как мы это делаем? Как мы смотрим? У меня есть еще такие картинки. А це, вот, що це у вас таке за картинки? Це у вас, ну, вот, для посмотрите, якихось експериментів? Вот это, например, царевна-лягушка. Угу. Это лягушка, которая сидит где-то там на болоте, поймала стрелу и ожидает, пока придет принц и ее поцелует. Так, и она тут же превратится в прекрасную царевну. Така собі. Сказала бы я, что не знаю, насколько прекрасна. Принц, может, ну, принц наверняка влюбится в нее. Разве можливо, можно в такую не влюбиться, правда? Можливо, можливо. Вот такие вот картинки. Это картинки перевертыши. Но есть и более сложные психологические, скажем, доказательства того, что мы видим не всегда то, что в действительности есть перед нами. Вот, например, посмотрите. Вот это называется слон Шепарда. Посчитайте, сколько у него ног. Угу. А, ой, так щось їх так багато, наче. Ну, 4 насправді могло би бути. Да, але ми знаємо, що должно бути 4. Так, повинно би бути. Але коли починаєш приглядатися, якщо можна, то трошки рівніше потримайте, щоб глядачі теж порахували його лапи, бо їх насправді щось дуже багато. От там, де хобот, ми бачимо, що ще художник додав лапу. Ну, повинно бути. Коли ми смотрим впервые на эту картинку, нам кажется, что с ногами все в порядке. Но ну, стоит дуже присмотреться, так, не дуже и оказывается, что там никакого порядка нет. Немає. Їх щось дуже багато. Можна так порахувати. О, там між хоботом і першою лапою ще може бути одна, там ще одна. Ну, тобто, насправді їх там, ну, 8, як мінімум, не знаю. Да. Може бути. Скільки їх? Когда я показываю эту картинку детской аудитории, они спрашивают, а сколько же у него действительно? Я говорю, это такой слон, у которого столько ног, сколько вы насчитаете. Скільки нарахуємо? Ну, так, отак намальовано. Да. А вот треугольник Каніжа. Посмотрите, вы видите белый треугольник на этом листе? Він не дописаний, але, ну, белый треугольник. Білий, бачимо, звичайно. Конечно. Але ж він на білому тлі в деяких місцях, і він зливається. А я би сказав, що його здесь вообще нет. А здесь на белом листе нарисованы черные фигурки, правда? Можливо, и так. А белый треугольник никто не рисовал. Это наша уява. Конечно. И не только воображение. Это свойство нашего глаза. То есть мы видим белый треугольник, очерченный черными линиями. Так. Хотя на самом деле его тут нет. Угу. Ну так, звичайно. Можно ж, це ми так уявляємо, що так він повинен бути. Вы видите спирали на этом рисунке? Ну, тут можна сказати, що вони з'являються, знову ж таки, через те, що є білий з чорним з'єднані. І коли ми їх з'єднуємо уявно, то справді все це виходить в спиралі. Ні, не в воображенні, а от ви бачите спиралі? Ну, не знаю навіть, що це таке. Ну, такі, спиральні лінії. Ну, таке щось так, щось таке схоже. Могу я вас просити поставити, як, щоб було видно нашим зрителям, і поставте палець на спиральну лінію. На спираль. В любому місці. Давайте я поставлю. Давайте. І я веду палець. Дайте ручку, пожалуйста. Будь ласка, так. Я ручкой веду по спиральній лінії. Угу. Нікуди з неї не уходя. Так, а куди ж тепер вести? У нас времени много, я могу так водить. Можете водити багато. Да, потому что я веду по кругу. По одному колу. І на самом деле здесь спиралей нету, здесь замкнутые.
Ну так, я скажу, так. Мы можем без ручки наружную окружность отследить и увидеть, что она нигде к центру не уходит. Немає, правда? Так. Ой, який обман зору, ви бачите? То есть на самом деле спиралей нет, но мы их явно видим. Мы видим то, чего на самом деле нет. Это то, о чем я говорю. А якщо далі, от залежно ще як подивитися, якщо дуже близько, то ми одразу побачимо, що там немає нічого, там просто якісь з'єднання. Ну, частинки тільки чорних таких трикутничків з'єднуються з білими, а коли ми починаємо ближче далі відходити, то ми бачимо, що вони ніби з'єднуються. І справді такий обман зору існує, і можна заплутатись, можна так оптично загубитися, якщо це буде, конечно, наприклад, знаком якимось, так? Для людей. Вот два квадрата, білий і чорний. Скажіть, вони однакові или какой-то из них кажется більшим? От білий здається наче ширшим. А вони однакові? Однакові, звісно. Справді? Да. От подивіться, наскільки білий квадрат на чорному фоні кажется больше, чем черный квадрат на белом фоне. Хотя они абсолютно одинаковые. Зрение нас обманывает. То же самое. Хочется, знаете, прям взять и вымерять. Чи не обманюють, чи не обманюють нас. То же самое с черными кружками в середине. Нам они кажутся, потримати, нам они кажутся разными. Я подержу вот так вот и одну картинку, и другую. Но на самом деле и кружки черные, и квадраты белые и черные абсолютно одинаковые. Здесь рядом с большими кружками центральный кажется меньше, и наоборот, рядом с маленькими центральный кажется больше. А здесь играет роль фон. Мы на разном, в зависимости от фона, мы можем совершенно по-разному воспринимать предмет. От бачите, и через те багато таких дизайнерів інтер'єру використовують саме такий обман зору. Мы об этом еще поговорим с вами сегодня. На вот этом свойстве нашего зрения основан фокус, который я вам сейчас покажу. Так. Вот у меня в руках два предмета, абсолютно одинаковых по форме и размеру. Но если мы их разместим рядом, они нам покажутся разными. Какой сейчас кажется большим? Ну, синий, задувший иначе. Точно синий. Червоний тепер. Це просто через те, що ви так їх складаєте, а так вони однакові? Совершенно. Это посмотрите. Не знаю, это какая-то фантастика. Оказывается, там когда мы сравниваем размер двух объектов, рядом находящихся, мы на самом деле не общий размер сравниваем, а только длину прилегающей стороны. Вот эта линия длиннее этой, и нам кажется больше синий предмет. Так. А теперь у красного прилегающая сторона больше. Так. А теперь? А тепер вони однакові, тому, конечно, що ми потому что линии тую линию, яка в них однакова. Вот какие фокусы с нами проделывают наши глаза, наше зрение. Це скільки всього можна використовувати для в нашому житті, так? І знаючи оце все. Используем вот эти вот все вещи. Посмотрите, пожалуйста, что вы видите здесь? Ну, такі ось кубики, квадратики, що це таке, не знаю. Чорне з білим. Здесь абсолютно прямые одинаковые линии. Так. Але вони поставлені в різних частин. Но нам они кажутся ломаными, неодинаковыми по ширине и какими-то кривыми. Так. Ну, коли вони тут так ровненькая решетка. Бачите, як? Нижня частина рівна, так? Верхня рівна, але поставлена далі, і все. І все. Ми вже думаємо, що там все криво. Конечно. І мы пользуемся вот этим свойством нашего зрения видеть не то, что на самом деле есть, пользуются техники, пользуются дизайнеры, пользуются художники, конечно же. Во многих областях искусства и технических дисциплинах используется правило золотого сечения или закон золотого сечения. Великий Леонардо да Винчи. Так хочется и поговорить о Леонардо да Винчи. Но я скажу, что жил этот человек почти 500 лет назад, и только некоторые его изобретения нам известны сегодня. Вертолет, парашют, танк, подводная лодка и много-много других изобретений принадлежат Леонардо да Винчи и сделаны за 400 лет до тех
до того времени, когда они действительно появились в нашем обиходе. Вот, мы их узнали. И великое изобретение Леонардо да Винчи – формулировка закона золотого сечения. Вы, как человек искусства, должны знать, что это такое, наверное, да? Это соотношение каких-то частей или размеров, параметров объекта, которые наиболее органично воспринимаются нашим зрением. Ну так, когда... а все ж знаємо ми той малюнок, так, де все є правильно розміщено, так, і ми бачимо, де воно там все знаходиться. От лист бумаги. Ну, всі пам'ятають, всі пам'ятають. От лист бумаги. Мабуть. Якщо його висота к ширине относится как единица к корню из трех, это и есть золотое сечение, то этот лист бумаги нам больше нравится, чем все другие. Вот мы положим разные форматы, и формат вот золотого сечения нам понравится больше. Это используют, скажем, оформители, когда формируют шрифты. Шрифт с размером золотого сечения читается более нами, ну, более органично, правильнее, легче читаемо. Нам немає дискомфорту, у нас да. немає. Когда художник формирует перспективу, так он само. Использует правило золотого сечения. При размещении объекта на картине, где его разместить, в центре или где-то в стороне, ну, как разместить различные элементы, скажем, пейзажа или портрета, используется правило золотого сечения обязательно. Леонардо правило золотого сечения в отношении человеческого тела изобразил в виде так называемого вертувианского человека. Все знают. Так. Такой дядька, который раскинул руки, ноги и вписан в круг и в квадрат. Это он изобразил человеческое тело, то есть фигуру человека, которая ближе всего к золотому сечению, а значит, выглядит для нас более органично. Зручнейше, мы говорим, так. это красиво. Когда ближе к золотому сечению, это красиво. Дело в том, что там мужская фигура. Женская фигура классическая немножко отличается от золотого сечения. И женщины, ничего не зная о законе золотого сечения, используют его практически всю жизнь. Так? Конечно, вы же знаете, что почему-то мужчинам нравятся длинноногие женщины. А, вы про це? Зрозуміло. А почему? Ясно, да потому ясно. Что если у женщины ноги длиннее, ну, классической женской фигуры, то она становится скажи? Ближе к золотому сечению. Мы говорим, красивая женщина. Пане Сергею, и вы чего? Одеваете каблуки. Ну вот, бачите. И сразу же все становитесь все привлекательнее, правда? Кстати так. говоря, не только для мужчин. Женщина тоже видит так же, как мужчина. То есть женщина на каблуках для женщины выглядит тоже лучше, красивее. Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, ну ось вже будемо завершувати, бо не так багато часу у нас є, але стільки у вас тут цікавого, і хотілося б ще більше поговорити. Наостанок хочеться запитати, якщо є там у вас, може, якийсь ще для нас сюрприз десь прихований, наостанок хочеться запитати, як ви користуєтесь усім цим у звичайному житті, адже знань у вас набагато більше, і ви постійно тут показуєте, як і дітям, так и дорослым, как это работает? Чи доводилось вам в обычном жизни ними керуватись? Очень просто. Когда я на что-то смотрю, я три раза подумаю, а правильно ли я понимаю, вижу то, что я вижу. Ясно. Пане Сергій, ну що ж, дякуємо вам, дякуємо за всі ці експерименти з нашою уявою. І це дуже добре, що ми сьогодні так подивилися на речі і бачимо, що не все те, що нам здається на перший погляд, може бути справді дійсністю і реальністю. Тому я вам дуже дякую за такий досвід, дякую за те, що ми стільки всього сьогодні побачили і для себе з'ясували. Хочеться, звичайно, у своєму житті такими керуватися дослідженнями, адже вони вже багато років тому були зроблені людьми, так, і ми, коли будемо використовувати їх у своїй практиці, то, звичайно ж, у нас буде більше можливостей, так, ми їх будемо розширяти. Ну, а вам хочеться побажати успіху, хочеться, щоб у вас ще більше було різних експериментів, щоб ви постійно показували дітям, можливо, є якісь забуті експерименти,
експерименти, так? І це цікаво, я вам скажу, не просто дітям, а це, мабуть, цікаво і дорослим також, тому що ми в дитинстві бачимо одне щось, а у дорослому житті ми вже можемо сприймати щось інакше. Тому усім хочеться гарного настрою побажати, не перемикайтесь, ще на каналі відкритий, ви побачите багато чого цікавого, а ми з вами зустрінемось уже завтра о 13:30. До побачення. Oh,